У Слов'янську відсвяткували День молоді. Свято пройшло під егідою здорового способу життя. На центральній площі були заборонені спиртні напої та паління. Натомість для молоді влаштували фестиваль молодіжних захоплень. Можна подивитися, чим займається наша молодь. Це від рок-музикантів, це розпись аквагримом, це хеппі-хаб, який у нас в центрі культури окружаючої середи. Тобто всі показують, ребята показують свої хобі, чим вони увлікаються. Ті, хто посмотрит, они могут даже принять участие, потом впоследствии пообщаться с организаторами, с представителями и могут уже принимать активное участие в их деятельности. Загалом під час фестивалю працювало 12 локацій молодіжних захоплень. Кожен з присутніх на центральній площі міг обрати для себе заняття до душі. Одні обирали рухливі види спорту, як, наприклад, боротьба чи туризм, інші проводили час більш спокійно. Наприклад, Данило зацікавився рухливою робототехнікою. Нравится играть как-то роботами, просто ходить, само как-то не живой предмет, работает, шевелится. Мы презентуем нашу студию робототехники, которая начнет работать 1 июля здесь у вас в Славянске. Ребята будут учиться конструировать роботов, программировать их, будут развивать навыки математики, физики, механики, информатики. Дивували слов'янську молодь незвичайними заняттями волонтери молодіжного арт-простору «Хеппі Хаб». Це новий центр для дітей та молоді до 25 років, що працює на базі Центру культури та довкілля. У нас, опять же, одна із найбільших ігротек в Слов'янську. Тобто у нас всі шкафи заставлені іграми. Також у нас проходять мероприятия, такі як караоке, ну, тобто те, що подобається діткам, ну, не діткам, а от 12 років. Проходять майстер-класи по прикладному іскусству. Серед настольних ігор, які зацікавили слов'янців – пульбіта, еластик та джакала. Натягувати на резинку, і той, у кого не залишиться фішок на столі, той і виграв. А в джакала просто попасть в лунки і отримати максимальне кількість очков. Ви знаєте, да, влікає. Звісно, дитину понравилось. От ми катались на роликах, прийшли, побачили, звісно, дуже понравилось. Поіграли. Правда, не виграли нічого. Для любителів рок-музики на центральній площі виступали музиканти-аматори. У перервах влаштовували розваги для дітей та молоді. Тут розповідали вірші, співали та танцювали. Вот так вот нужно праздновать День молодежи, щоб молодежь виступала, всі остальні на неї смотрели, всі радувались, веселились. Аби відзначити активну молодь, організатори заходу вирішили нагородити грамотами Слов'янської міської ради усіх молодих людей, які протягом року не сиділи, склавши руки, а втілювали різноманітні проекти для молоді та Это и учителя общеобразовательных школ, руководители творческих коллективов, руководители кружков позаклассной работы, внешкольной работы. То есть это те люди, которые делают так, чтобы молодежи, которая живет в городе Славянске, было комфортно жить, создают определенные условия, чтобы молодежь развивалась и к чему-то стремилась. Завершилося святкування концертом та, звісно ж, дискотекою.